зрадниця. Вона стояла біла, як стіна, і відчувала холод у долонях. Десь за вікном цвірінькала весна, і перші ручаї текли по скронях. На рідній Салтівці пиячила війна, на її ноти сипала акорди, подряпана, налякана, страшна. Вона щосили удавала гордість, ні краплі сорому, ні йоти каяття. Лише на лобі набрякала жила, і було начхати на життя, яке вона, по суті, загубила. Все ж так чудово склалось до сих пір. І кожен день ставала як до праці, під вечір відправляючи набір координат, відміток і локацій. А потім там ревіли, як воли, ракети. Та думки вгризались в тіло. Ну як? Ну як вони її знайшли? Вона ж все дуже правильно робила. Вона зникала колом на воді, вона собі щоночі лі говорила. Вона як Дінго плутала сліди. Ну як? Ну як вони її зловили? Вона ж розумна і за руський мір. А ці ж усі навколо ідіоти. То звідки цей шмаркатий командир? Шмаркатий лютий і шмаркатий допит. Але тупа її безсила лють. Думки повідганяла від могили. Вони ж її, напевно, не дадуть на помсту тим, кого вона губила. Вона в тюрмі закінчить свої дні, палити буде спогади, як свічі, і тішитись, що ми такі дурні і не обрали світ середньовіччя.